Упродовж 2 тижнів дніпряни побачать оновлені трамвайні зупинки маршрутів номер 18 і 19 на перехресті Донецького шосе та вулиці Шолохова. Спеціалістів спонукав до перебудови той факт, що осередки для подорожі рогатими знаходяться на жвавому пересадочному вузлі. Тут їздять жителі 2 великих житлових масивів, а тому їх неналежний стан ускладнював пересування як транспорту, так і людей. Наразі будівельники вже виконали 70% роботи. Уже было заменено 200 метров полотна трамвайного, был уже оборудован переезд автомобильный через трамвайные пути. Зараз фахівці монтують підвищені трамвайні платформи висотою 25 сантиметрів. Крім того, тут облаштують навіси, яких досі не було. Вони стануть найбільшими у місті. Їх довжина складатиме 20 метрів. Також підрядники передбачать місця для очікування трамваїв та пандус для вільної посадки маломобільних груп населення. Згодом викладуть тактильну плитку для людей із проблемами зору, а ще встановлять інформаційні табло, на яких пасажири бачитимуть час прибуття трамваю. Додатково, щоб люди не проходили в недозволених місцях, буде встановлено огорожа, а в місцях, де не ходять люди, висаджена травичка. Зазначимо, трамвайні маршрути 18 і 19 через деякий час планують зробити швидкісними, а саме трамваї – трисекційними. Перебудова зупинки і платформи – це підготовчий етап.